значить. А ви так хочете на кон... Ініціативу «Я дома мене дала» в Україні. Дуже дякую, пані Тетяно. Насправді нам дуже приємно, що ми ще... І офіційно завірені. Вітаюся. Ми плануємо відновити 400 гектарів зрубів, тобто тих територій, де вже зрубаний ліс, і посадити майже 250 гектарів нових лісів. Фінансування цього проєкту здійснюється за рахунок обласного бюджету на виготовлення проєктної документації. А саме безпосередньо посадка дерев – це вже питання волонтерів, активістів, котрі будуть долучені до загального руху.